Привіт! Мене звати Іра Ластівка, і сьогодні я продовжу розповідати про Сеул. На третій день я вирушила пішки до району Мьондон. Він тут теж неподалік. Дійшла до Мьондону, і перше, що я тут побачила, це собор католицький. У Кореї дуже багато християнських церков, але таку типову для Європи архітектуру не часто побачиш. Район Мьондон, яким ми тільки що пройшлися, дуже постраждав насправді від коронавіруса. Одне з найцікавішого, за чим туди приходили люди, була вулична їжа, а вулична їжа була заборонена під час епідемії, тому багато хто не витримав цього і зачинився. І, як ви бачили, там є зачинені магазини, і активність цього райончика трошки зменшилася, але в принципі життя триває і мені там сподобалося. А зараз ми підемо на вежу Намсан. І для цього ми скористаємося канатною дорогою. Так, порівняно з Пусаном, канатна дорога не дуже, хоча коштує практично так само. Можна було спокійно йти пішки або під'їхати на автобусі. Бо коли вже на горі я усвідомила, що щоб дістатися до оглядового майданчика на самій вежі, треба заплатити ще майже стільки ж, як за ту негодящу канатну дорогу, я аж засмутилася. Втім, на самій вежі мені настільки сподобалося, що в результаті я ані трохи не шкодувала.
traditional. Привіт! Сьогодні останній день перебування в Сеулі, і з готелю я одразу вийшла із речами. Зараз гуляю по вулиці, по місцю Чонгічон. Це вулиця, яка в 50-70-х роках була шосе. Тут було багато машин і все було забетоновано, але суть в тому, що до того тут була річка. І в якийсь момент було вирішено відновити річку, і все це шосе розламали, і тепер є річка. Населення спочатку було дуже незадоволено таким проєктом, тому що де будуть машини їздити, але після того, як це все зробили, всі почали пишатися, що тепер тут така екологічна містівка є недалеко від центру. Наша наступна зупинка – район Ітевон. Люди, які дивляться дорами, точно про нього чули. От і я насамперед пройшлася місцями, де знімали дораму Ітевон Клас.
Ітевон вважається районом іноземців. Тут багато ресторанів, різноманітних кухонь. Українського немає. Є російський, в якому, кажуть, подають руський борщ. Блогерка Meg Stories розповідає про це трохи більше, посилання я дам у описі під відео. Я чула, що район потроху втрачає популярність, і, здається, так і є. По-перше, людей малувато. По-друге, тут мав бути ресторан із такими суші, як у нас в Україні, а не з тутешніми, правильними. Так от, цей ресторан закрився. По-третє, оця російська тройка, чим не ознака занепаду? То що, будемо туди йти? Пішли. Ну, така закрита, правда, ні вікон, ні дверей. А там один великий church will be... Ой. Це була Іра Ластівка, і я дуже дякую всім за перегляд. Також нагадую, що можна підписатися, поставити лайк і написати коментар. Бувайте!